Олег Сенцов – лауреат премії Сахарова за свободу думки. Про це сьогодні оголосили в Європарламенті. Після того, як переможцем назвали Сенцова, зала Європарламенту вибухнула оплесками. До слова, Олег Сенцов – перший українець, якого удостоїли цієї почесної премії. Подробиці далі в сюжеті. Лауреатом премії імені Сахарова стає Олег Сенцов. Ось так бурхливими оплесками європарламентарі зустрічають новину, що український бранець Кремля Олег Сенцов став лауреатом премії Сахарова. Завдяки мужності і рішучості поставити своє життя у небезпеку, Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політв'язнів, що утримуються в Росії та в усьому світі. Премію Сахарова започаткували 30 років тому. Щороку Європарламент вручає її, зокрема, і тим, хто бореться за права та свободу людей. Олег Сенцов, який на знак протесту проти незаконного утримання українців в російських в'язницях голодував майже 150 днів, став першим в історії представником України, якого відзначили цією нагородою. Номінантом на премію Сахарова 2 роки тому був і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Нині ж під час урочистого оголошення у Європарламенті закликали Росію негайно звільнити українського режисера, якого за сфабрикованою справою запроторили за ґрати на 20 років. Вручення цієї нагороди – висловлення солідарності з ним. Його боротьба нагадує нам, що наш обов'язок – захищати права людини за будь-яких обставин. Те, що премія Сахарова може допомогти звільнити Сенцова, не виключає і його адвокат Дмитро Дінзе. Надіюсь, хоча б хоч якийсь плюсик в общу копілочку того, щоб його освободили, буде в даному контексті. Ми зараз в тупике знаходимося, який намагаються розрішити на дипломатичному рівні и на общественном уровне, как будто в стену уперлись. И, может быть, как раз вот эта премия поможет расшатать эту стену и каким-то образом ее разрушить. На новину про нагороду вже відреагували в Україні. Так міністр закордонних справ Павло Клімкін порівняв Сенцова з самим Сахаровим. Мовляв, український режисер стане для Росії тим, ким академік та дисидент став для Радянського Союзу. Премія Сахарова наблизить Сенцова до звільнення. В цьому вже переконаний український президент. Олег – приклад безкомпромісної боротьби, вірності переконанням, незважаючи на нелюдські репресії, тортури кремлівського режиму та цинізм російських можновладців. Увесь демократичний світ разом з Україною бореться за його життя і свободу. Офіційна церемонія з вручення премії пройде в Страсбурзі вже 12 грудня. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.